Далі ми поговоримо про соціальні мережі. Ага, як ти цікаво підвів. Слухай. Я здалеку зайшов. Так, і знаєш, якраз ми говоримо взагалі про користь або негатив. Максим одразу раз так вас і заполонив, захопив наші соціальні мережі. І хочеться поговорити про те, що, знаєш, все ж таки, раніше ми як обмінювалися? Листами, через голубів пересилали. Я тільки хотів сказати. Про голубів, так? Голубів, Слава. От, а там ще, можливо... На коняці, да, яка їде. Можливо, були взагалі інші варіанти були спілкування з людьми, але зараз в умовах діджиталізації на щастя чи на користь у нас є нові можливості, нові якісь такі вектори і канали. Так, і ти знаєш, прекрасно, що ти згадала стародавні способи обмінюватися меседжами. Я пам'ятаю з історії те, що кур'єра, який приніс погану новину, знову ж таки, на тому коні, йому щось там якось фізично робили боляче. Робили дуже боляче, я сказала. Робили дуже боляче, так. І знаєте, прекрасно те, що ми живемо вже в 21-му столітті, 2021 рік. Так, це важливо розуміти. У нас ера діджиталізації, ну, а що робити з пандемією, усі ми перейшли в онлайн, і зараз хейтерам, які можуть написати там ж типу щось погане, фізично боляче робити ніхто не буде. Адже ми в новій ері, і далі у нас в ефірі буде дуже цікавий сюжет про соціальні мережі, адже до них потрібно відноситися саме як до інструменту. Пам'ятаєш, звідки це? Так, від нашого психолога, з яким ми говорили вчора. Так. І це відео ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Я вам раджу. По-перше, харизматичний психолог все по полицях розклав, і тепер ми знаємо, як працювати з соціальними мережами. Щоб вони нам не шкодили. Та-да-да-да! Поїхали! Сюжет про соціальні мережі. Соцмережі вже давно заполонили інтернет-простір. Для людей вони стали найкращим інструментом у комунікації, розвитку себе та навіть свого бренду. У звичному тобі форматі інстаграм-стрічки насолоджуватись якісним контентом. До соцмереж хлопець звернувся, бо зрозумів, що йому потрібно розширювати свою цільову аудиторію. Для своєї студії я придумав тотемну тварину – це горіла. Відповідно, від цього відштовхуючись, зробив деякі креативи, які залучають людей не тільки в самі послуги студії, якість і так далі, а просто в такий вайб. Соцмережі, звісно, мають дві сторони медалі, але головний секрет – зрозуміти свою роль у цьому просторі та не дати себе затягнути, вважає Андрій. Ой, на мене зараз дуже прекрасно впливає соцмережі. Я насолоджуюся соцмережами, тому що, по-перше, я монетизував свої три сторінки в Інстаграмі, студію звукозапису, свою особисту сторінку як музичного менеджера і вперше в світі Інстаграм-книгу. Вони всі приймають велику участь просто в тому, як я працюю і звідки отримую доходи. Тому я не жаліюсь. У світі найпопулярнішою соціальною платформою є Facebook. У ньому зареєстровані майже 3 мільярди користувачів, у той час як YouTube посідає друге місце у соцмережовому просторі. І от Facebook преобладає в плані комунікації офіційно. Instagram теж займає значительну частину. Там більше про продажу услуг, товарів, обмін якимись сервісами. Тобто це більше про бізнес, про бізнес-комунікацію. Для українців популярних або улюблених немає. Кожен користується тією платформою, яка є зручнішою. Facebook, в принципі, більше не треба. Ну, зазвичай це Telegram. За допомогою нього зараз всі працюють. А також Instagram – це якщо поширення якихось сторіс, інформації, то ну, це, мабуть, дві такі найзначніші. Ну, Instagram, Facebook, ВКонтакті. TikTok ні? Ні, TikTok теж. Ну, просто якщо є якісь ідеї, то я стараюся їх теж, теж повторити. Майбутнє соцмереж буде, звісно, розширювати свої можливості, але хайповий контент, за словами контент-маркетолога Христини, буде сходити з передових позицій. Скажімо так, я думаю, що вот такі небезпечні комунікації, вони не будуть дуже популярні в світі. Вони, можливо, точечно залишаться у якихось людей, які професіонально займаються каскадерством, не знаю, блогери, які спеціалізуються, і це професіональна підтримка йде всієї команди, там, можливо, такі. Головними функціями соцмереж є спілкування, відстеження інформації та можливість розвитку власної справи. Василіса Бойкова – фіналістка нацвідбору Євробачення попередніх років, вокалістка та блогерка, не уявляє свого життя без соцмереж. Адже це фактично її особистий щоденник і платформа, яка дозволяє ділитися своєю творчістю.
Інстаграм для мене і взагалі блог мій – це як мотивація, можна сказати. Тому що коли я бачу від людей позитивні емоції, коли я бачу, що вони хочуть, щоб я щось робила, то і мені теж хочеться щось робити. Завдяки соцмережам дівчина відкрила нові можливості. А тому змогла реалізувати себе як викладачка вокалу і ще швидше. Так, мені писали люди про колаборації, особливо це стосувалося каверів і пісень на Євробачення. Також я знайшла багатьох своїх учнів в Інстаграмі, саме тому що я виставляла туди те, як я займаюся зі своїми учнями. І комусь це сподобалося, і вони теж записувалися до мене на уроки, і я співпрацюю навіть з блогерами, якщо знаєте, Барвіна є така блогерка, і з нею я працюю, займаюся з нею вокалом. Я перейшла як на свою робочу форму, працюю сама на себе, і тому пішли учні саме з Інстаграму. Бачили мої уроки, бачили мій підхід до учнів, і їм подобалося, і вони записувалися до мене. Соціальні мережі впливають, безумовно, на всіх. З їхньою допомогою можна надавати різні послуги, оперативно вирішувати питання, однак і порушувати безпеку людей. Це, до речі, одна з причин, чому у військовослужбовців немає доступу до соцмереж, бо є ризик витоку інформації. Тому людина, яка приділяє багато уваги соцмережам, завжди має пам'ятати про ризики і використовувати соцмережі за призначенням. Ну, якщо вам сподобалося це відео, пропоную підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», щоб завжди бути разом з нами. А я рекомендую ставити лайки, писати приємні коментарі і вмикати той дзвіночок, аби ви знали першими, коли виходить нове відео на каналі. We'll be right back.